Вітаю! Сьогодні куштувала вперше мариновані курячі шлунки. І була вражена. Це реально дуже смачно. Для цього знадобиться відварити курячі шлунки в підсоленій воді і лавровому олії з 1,5 години. Приготування знадобиться відварені курячі шлунки, зелень, петрушка, кріп, цибуля, часник, соєвий соус, олія, оцет. Нарізаємо шлунки тоненькою соломкою. Цибулю нарізаємо теж тоненькими напівкільцями. Нарізати зелень, петрушку та кріп, перемішати, додати спеції, сіль, перець, паприка. Розчавити часник, додати 3 столові ложки оцту, 1 столову ложку соєвого соусу, перемішати, нагріти олію, додати 3 ложки, перемішати. Заправити цією сумішю все і в холодильник на усю ніч і насолоджуватися смакотою.